Так, детально показую, як одіти диск або інші насадки на косарку. Ми спочатку повинні відкрутити. Це все відкручуємо. Встановлюємо кожух. Попадаємо у пази. Зараз ось таким чином. Ось так, попало в пази, продавили, провернули. І ось тут ми закручуємо гвинтом, який у нас лежить ось у цьому мішечку. Ми закручуємо та фіксуємо сам кожух. Я це зараз робити не буду, тому що, ну, щоб не витрачати час. Далі, щоб встановити диск, ми повинні оцю металічну накладку встановити у пази. Ось таким чином тут є пази. Щоб сам вал разом з нею прокручувався. Ось. Не просто зверху накинути там якось, а саме в пази. В пази ось таким чином. І зверху, вибачаюсь, ось цим диском теж попадаємо в пази і закручуємо гайку. Але хочу звернути увагу, як просто у деяких клієнтів виникає питання, навіщо тоді ось оці отвори, що можливо сюди потрібно якийсь гвинт ще загвинчувати. Ні, не потрібно. Гвинт, що йде в комплекті, він ось для кожуха, для фіксації кожуха. Сюди ми накладку, потім наш диск, металічний диск, металічний ніж або пластиковий ніж таким чином встановлюється. Не з волосінням, це в окремому відео я покажу, як це робити. Все, встановили. Зверху накидаємо гайку. Просто і так загвинтили. Але що далі? Навіщо ж нам оцей якраз отвір? Якщо ми просто зараз візьмемо, зараз, секунду, я з нашого мішечка дістану інструменти. Ось у нас два інструменти тут, да? Два інструменти і в мішечку ж ще гвинт для того, щоб цей кожух, як я казав, зафіксувати. Ми його зараз не використовуємо просто для відео. Якщо ми за допомогою нашого ключа зараз будемо закручувати, ми ж бачимо, що вал прокручується. Прокручується. Ось, якщо ми зараз ставимо акумулятор та запустимо, не почнемо косити, то буде таке, що одного разу зупиниться, тобто вал буде прокручуватись, а сама насадка нічого не буде з нею, ну, вона не буде прокручуватись, тому що не зафіксована сама гайка. Бачите, ми от що не робимо, вона відкручується. Для того, щоб зафіксувати, якраз і потрібен оцей ось отвір. Щоб зафіксувати, ми вставляємо в отвір наш, бачимо, нашу викрутку. Туди вставили, вона якраз провалюється в металічну накладку та провалюється в сам вал. Тобто фіксується ось таким чином, бачите? Ми з однією рукою тримаємо, зафіксували, а вже іншою рукою, ключем, ми затягуємо. Бачите? Ми затягнули. Все, витягуємо. Тепер в нас просто так ми її не відкрутимо, цю гайку. Вона в нас міцно сидить, все добре. І тоді вже можемо запускати. Якщо ми відкручуємо таким же самим чином, ми вставляємо сюди викрутку, туди провалюємо її, вставили, зафіксували однією рукою, а іншою рукою ми відкручуємо. Все. Відкрутили, зняли, змінили насадку і все. Ось таким чином це робиться. В цьому відео хочу показати, як встановити катушку з ліскою. Ось наша ліска, або лосінь, хто як хоче називає. І ось сама катушка. Що робимо? Відкручуємо одну частину. Відкрутили. І встановлюємо її ось сюди. Вона теж повинна встати, ось ця металічна накладка, в пази. І сама цим мотором одна частина катушки сюди встановлюється. Все, ми встановили. І тепер робимо маніпуляції з оцією ось другою частиною. Ну, взагалі там є два варіанти, як встановити волосіння. Або ви встановлюєте просто ось таким чином, да, от одну волосінь ставили, і туди там потім закручуєте, я покажу як. Але для більшої ефективності
ми рекомендуємо, це на ваш розсуд, ми рекомендуємо зробити ось таким чином. Ось так. Вирівнюємо, щоб було тут все рівненько, приблизно ось таким чином. Все. І іншу. Ось сюди. Так, зараз. Раз, два. От. Все відцентрували. Ось таким чином у нас виходить. Ну, для більшої ефективності. Просто краще буде косити. Все підготували. І знову ж, наша гайка, не забуваємо, що треба прикрутити. Те ж саме, як ми робили з металічними цими насадками. Фіксуємо все тут, щоб в пазах. Уважно слідкуйте, щоб все було в пазах. Ось у нас в пазах металічна накладка. Далі зверху катушка. Фіксуємо вал з металічною накладкою. Накидуємо зверху гайку. Так, тут трішки може бути незручно, ну, але треба, щоб все в різьбу попало. Слідкуйте за цим. Все, накинули. Так, де наш ключ? Ось наш ключ. І ну, робимо те ж саме. Загвинчуємо до опору. Так, видно, видно, у нас на відео є. Все, загвинтили до опору гарно. Все. Ну, не дуже там прям, що притягуйте, ну, але добре повинно все бути закручено. Все, закрутили. Ось таким чином. Бачите, у нас нікуди воно не дівається, все працює. І ось тільки потім, останній штрих, так би мовити, ми встановлюємо ось цю катушку, другу частину, закручуємо різьбу. Але зверніть увагу, що ліску потрібно використовувати без захисного кожуху, тому що ми минулого разу не зняли. Ось цей кожух треба не використовувати разом з ліскою, тому що ну, вона менша. Сам кожух призначений для використання з небезпечними дисками, з металічним, в першу чергу. Тут ми все так закручуємо. Теж закрутили до опору. Трішки незручно мені, тому що кожух. Так, ще раз. Все. Все повинно бути до опору. Все є. Ну, ось таким чином. От в нас встановлена катушка. Бачите? Але звертаю увагу, що без кожуха. Ну, на цьому все. Так, окремо, що хочу вас звернути вашу увагу, як демонтувати цю катушку, щоб там ви не відкручували так руками. Це дуже просто. Те ж саме фіксуємо викруткою і вал наш. Все, зафіксували. І тим самим ключем, який ми закручували нашу гайку тут, бачите, тут є отвір спеціальний. Отвір цей під ключ підходить. Тобто ми просто сюди його вставляємо, ну і відкручуємо. Все дуже, дуже просто відкручується голівка катушки. Зараз відкручуємо. Зняли. І ну, те ж саме потім відкручуємо і саму гайку нашу. Зафіксували все. Трішки зусиль, все пішло. Все добре. Ну, потім воно просто відкручується і все.